І так, зараз можу представити вашій увазі фото-відеоматеріали з Острозького замку. Острозький замок, звісно, пов'язаний з славетним родом Острозьких, давнім, священним, славетним родом князів Русі України, які в своєму генетичному походженні мають пряме відношення до Рюриковичів. Пряме і безпосереднє, невідмінно від Калитичів, чи хто вони там такі, можливо, Кучковичі, можливо, якісь золотоординські зайди, так чи інакше, на відміну від оцих от московиців, що потім оголосили себе Рюриковичами, не маючи первинно ніякого відношення ні до Рюрика, ні навіть до якихось нащадків Володимира, на відміну від оцих незрозуміло кого, Острозькі мали пряме походження по декількох лініях від Рюриковича. І це надзвичайно важливо знати і пам'ятати, що у нас нікуди Рюриковичі не дівались, і навіть в складі Великого князівства Литовського, чи далі Речі Посполитої, так чи інакше, Україною управляли Рюриковичі. Бо і династія Ягелонів, походячи від Ягайла, який був Гедиміновичем, а Гедиміновичі – це одна з гілок Рюриковичів, так що в кінці кінців, чистуючи з іншої сторони, з тих, що залишались на наших землях, з тих, що в якийсь час йшли і потім повертались вже як литовські князі чи польські королі, але все одно нашою країною правили її святі князі з роду нащадків Рюрика. Московити вкинули таку цікавеньку фігню, що Рюрик є напівміфологійною постаттю. Вони не беруть до уваги, що і Карл Великий, і Константин Великий, і інші князі, інші імператори, королі, будь-хто, хто був засновником якоїсь великої держави, так чи інакше, потім також обростали своєю міфологією. Так і що вважати, що їх тепер не було, це ж і неправда, і тупо, і безсмислено. Але московитам хотілося б, щоб українці погодилися з тим, що Рюрик – це міфологійна постать. Бо якщо Рюрик нічий, і можливо, що його і не було, то значить у московитів в такому варіанті сприйняття є шанс привласнити Рюрика і оголосити Рюрика своїм. І, власне, якщо візьмемо зараз всякі російські сайти, то вони першим головою своєї російської держави часто відзначають саме Рюрика. Рюрика того, який не мав до них ніякого відношення, той, хто народився взагалі на острові Рюген, а потім прийшов правити Русю за закликом київської тодішньої еліти, тодішньої київської шляхти. Ну і за закликом інших, в принципі, слов'янських еліт, слов'янських князів, бо Русі потрібен був такий могутній великий князь, і довелося його закликати. Бо воювати між собою, щоб виділився якийсь, ще щось таке, це не той варіант. Тоді розсудили правильно і закликали Рюрика. Ніяку Московію Рюрик ніколи не засновував і знати про неї не знав. Для нього майбутнє московиці – це дикі болота з дикими племенами, з предками яких він, власне, все життя воював. Як і воювали його нащадки, зокрема, ті ж самі Острозькі, Вишневецькі, Четвертинські і інші шляхетні династії Русі України. От, власне, в замку Острозьких, в місті Острог, є багато цікавих предметів, багато цікавих експонатів, які пов'язані із історією самого Острозького замку, і які пов'язані, в принципі, взагалі з історією України загалом.
В принципі, його зробили як такий краєзнавчий музей, де історію знову ж таки починають ще від тварин, які тут на звірюшки водились, як наші предки їх інколи того. Ну і власне з того, що наші предки виготовляли для своєї зручності, для своєї життєдіяльності. Отже, тут можна бачити такий цікавий спіральний елемент, який також доволі характерний для ведичної символіки Русі України. Ну і далі, власне, інший посуд, інші предмети з символікою, яка в нас від мізинської культури, якби то й нікуди не зникала. Як вперше на стоянці Мізину знайдені дані зразки даного орнаменту, меандрового орнаменту, хоча його прозвали на честь грецької річки Меандр, точніше річки в Малої Азії, але так чи інакше, бо там жили греки, бо вони такі візерунки називали меандровими, бо їм здавалося, що такі візерунки схожі на ріку Меандр. Але от у нас на предметах от своїх трипільської культури і інших. І, звісно ж, на предметах мізинської культури так звана меандрова символіка знаходиться за тисячі, а то й десятки тисяч років, якщо казати про мізинську культуру, до того, як ті ж самі греки оселились на річці Меандр і змогли такі орнаменти називати на її честь. Так що це дуже важливий елемент. Тут ще один важливий елемент зображення знаку Ратаї, Ратайського хреста на посуді. В центрі блюда, яке могло використовуватись, ну, чи просто як блюдо, чи в якихось ритуальних цілях, але в будь-якому випадку воно несло на собі священну символіку. Ось можна бачити інші предмети. На деяких з них є тризуб. Тут є всякі-всякі елементи, мечі. До речі, каролінгські мечі – це фактично перший ленд-ліз, який наші предки почали отримувати з Європи і налагодив його Рюрик. Тоді, більше тисячі років тому, ленд-ліз у вигляді каролінгських мечів був нам потрібний, щоб перемогти хазарський каганат. Наші предки і самі робили непогані мечі, але і каролінгські мечі також були потрібні для того, щоб Київ утвердився як столиця. А ось, власне, зображення срібника Володимира з тим таки тризубом, якого так бояться, лякаються і страшаться московити. Для них тризуб, в принципі, як хрест для чорців. Бо вони його не знають, бо вони його не розуміють, і бо вони навіть не розуміють, як його так якось спотворити, як його так якось знівелювати, його присутність і його значення, щоб з одної сторони, і вони могли якось все ж таки чіпляти свою псевдоісторію до історії Русі, а з іншої сторони, щоб і нас від нашої спадщини якось відділити. Ось ви бачите зображення птаха на персні, птаха тризуба. Він тут схожий і на тризуб, і на троїсте полум'я, і видно, що це птах, який летить вниз, який, власне, атакує. І якщо взяти московитів, то вони схоже накреслення зображення птаха взяли собі на герб Ладоги, яку зразу ж вони прозвали Старою Ладогою. Чому вона стара? Один Путін знає. І навіть він не знає, але вирішив так назвати для того, щоб знову ж таки привласнювати історію. А от, власне, символіка дійсно стара, і печаті старі, і герби, і, знову ж таки, всякі геральдичні елементи. Та ж сама довбанка, лодія Однодеревка, чи моноксіла, як її звали греки, те, що вони описували, те, що Константин
Червононароджений Багрянородний описував, що це звичайні, в принципі, водні транспортні засоби Русі. І в Україні, в Русі, в Україні, бо Русь і Україна – це синонім. Ці, власне, транспортні засоби зберігались на протязі тисячоліть, як і ратайська символіка. Це рівнокінцевий хрест, інколи з подовженням до кінців, частіше це хрест в колі, який багато чого цікавого символізує. Ті, хто більш-менш ознайомлені з контентом мого каналу, це мають розуміти. І це не християнський хрест взагалі ні разу. А тут є також дещо цікаве, крім всіх інших орнаментів. От бачите, здалеку оця плитка, в центрі якої також, по суті, те, що можна вважати різновидом священного тризубу. Так, він не дуже схожий на ці варіанти, що на монетах, але, ну, що є, то є. Якщо брати те, що, власне, було у московитів, то в них те, що вони видавали за перші версії накреслення, власне, зображення свого двоголового, однаково безміського звіря, то вони також дуже не були схожі на те, що зараз вони собі намалювали. Бо дійсно на поверхні і їм, хоч вони були в той час без руки, було важко зобразити свій знак, але і нашим майстрам інколи також давалось нелегко зображувати свій священний знак. В принципі, якби я не хочу московитів якось ображати відносно тих московитів, які на нас нападають, я взагалі не хотів би, щоб вони існували, тим більше якось з ними спілкуватися, ображати їх і так далі. Ці ж жителі Російської Федерації, що не є андрофагами, то вони мали б якось підривати зсередини терористичну організацію, що зветься Російською Федерацією, і тоді також не було б смислу щось погане про них думати чи казати. Навпаки, можна було б їм подякувати. Ну, хоча це можливо тільки за наявності в них совісті, яка би змушувала їх боротися з тою кривдою, з тою всією гниллю і загнильністю, яку, власне, уособлює гнійна потвора, що зветься Путіним. А це, як у удмуртців, деяких удмуртців, не у всіх, але у деяких, є культ загнилу. Так, а що ж дивуватися, якщо у росіян на троні сидить той, хто, ну, якщо не гірший за загнило, то принаймні дуже з ним споріднений. Більше того, ці культисти загнила полюбляють екскременти, а Путін щось збирає екскременти. Можливо, це якось пов'язано. Але краще задуматись про священні атрибути і от таку достатньо красиву зброю, якою наші пращури достатньо красиво і достатньо справедливо нищили всяку нечисть. Люблю, коли зброя красива, коли можна естетично вбити якусь потвору, символізуючи цим перемогу краси, правди, досконалості над потворністю, загнильністю, нечистивістю. Ну і, власне, по суті, нинішня війна є війною правди з кривдою. А от, власне, знаряддя війни тих часів. Знаряддя війни, якими рубали ворогів, щити, якими захищались, списи, якими також кололи ворогів, щоб вони не лізли до святої України.
Тут на щиті багато геральдичних елементів. І що цікаво, от можна оглядати в Одеському краєзнавчому національному музеї історії України, в музеях Рівного, в інших музеях, інших львівських музеях. Там, де наша зброя, там, де наші якісь злати, якісь обладунки, вони мають нашу символіку. Якщо у нас десь в музеях зберігається якась турецька зброя, то це чи як трофеї, коли наші їх перемагали, чи, власне, пізніше вже завезені експонати. Але є конкретно наша зброя, зброя наших князів, наших гетьманів, інших, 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 і на ній наша символіка. Інколи ведична, інколи християнська, інколи геральдична. Але все одно наша. Якщо ж взяти шапочки з фольги російських деспотів, то там часто арабська символіка, там яка завгодно символіка, там європейська символіка, арабська символіка, символіка Русі. І якщо навіть у роду Острозьких, у роду князів, які хоч і були князями, але не претендували на те, що вони є якимись царями, що вони є якимись спадкоємцями Візантії чи щось таке. Вони ніколи на це не претендували. Але в них була своя тамга, в них був свій герб, в них була своя розвинута символіка геральдики, точніше, своя розвинута система символіки і геральдики. А в них, в наших князів, звичайних князів, у московицького, того деспота, який проголосив себе царем, не було власної розвинутої символіки. Все, що в нього було, це плагіат з сербського двоглавого орла, чи золотоординського двоглавого орла, там вже не розібратись, у кого саме він плагіатив, але так чи інакше плагіатив. Далі, частина плагіату від Русі. Але якийсь такий, знаєте, спотворений плагіат. Тобто, якщо в Русі інколи використовували як частину геральдики ікони, то московити, не зрозумівши це, інколи взагалі обвішувались іконами в дуже такому взагалі похабному стані, що в Русі ніколи б не робили. А московити це робили. Московити перейняли елемент погоні, тобто вершника, який вбиває змії, також від наших князів. Але спотворили, але так переосмислили, що краще б вони його не торкались. Московити спотворили нашу писемність, бо їхній Петрушенька не вмів писати по-людськи. І він не хотів вчитися писати по-людськи. Тому, подивившись, що в Європі трохи пишуть спрощеніше, він вирішив перейняти частину накреслень, як в Європі, щоб йому було легше карякати його якісь закони, його всяким тим, хто до його законів прислухався. Наші ж писали і вчились писати, і писали князі, і писали звичайні люди. Якщо взяти навіть Новгород, який не був частиною Русі, але все одно, який був освічений від Русі, який багато чого перейняв саме в хорошому смислі від Русі. І в Новгороді навіть просто людини вміли писати. А московитам це не було треба. Зато московити могли продавати одне одного і самі себе по декілька разів в рабстві, бо вони не розуміли, як їм жити своєю головою. Навіщо жити своєю головою, якщо можна продатись в рабство і просто бути у нового чергового хазяїна? Така філософія московиці дуже брудна. Бо здається, що вони від часів андрофагів, в принципі, нічому не навчилися, в принципі, ще не відівчились. Ось старовинний портрет одного з князів Острозьких. І
Він підписаний як великий князь. І первинно-московицькі діячі узурпаційно претендували на титул великого князя. Але вони не мали на це права. Навіть коли вони не знаю, якими брехнями, але коли все ж таки Зоя Софія Палеолог до них приїхала, вона здивувалась. Вона казала, що їй сказали, що її беруть за царя, а вона вийшла за татарського холопа. Таке ніколи не можна було сказати про жодного з цих славетних князів, святі образи яких я вам зараз показую. Вони воювали з татарами, вони перемагали татар. Інколи татари перемагали їх, і інколи вони вмирали від татарських чи московицьких чи якихось інших ворожих рук. Але вони вели себе достойно, і вони достойно воювали, і вони достойно доходили до якоїсь згоди, до якогось миру, і тримались того миру, поки їхній колега-опонент сам не порушував цей мир. Для наших князів слово «честь», «достоїнство», «правда» були священними словами. Вони були лицарями в найкращому, найвеличнішому смислі цього слова. В Московії же тема лицарства так і не прижилась. Тому що, а як вона там приживеться, якщо там немає поняття про якусь гідність, про щось величне. Там є поняття захопити, там є поняття убити, там є поняття узурпувати, там є поняття, що якщо опонент чи навіть колишній друг трохи заслаб, його можна різати, його можна калічити, і так і треба. Там немає жодних уявлень про шляхетність. Якісь кодекси честі, щось таке, там це ніколи не приживалось. Тому в Московії, власне, свого, чисто свого лицарства ніколи й не було. А руські майстри, тобто українські майстри, виготовляли інколи, як бачите, шедевральні предмети. Інколи залучали для цього іноземних майстрів, чи вчились у цих майстрів. Всяке було. Я не кажу, що наші все винайшли самі-самі. Наші, як і інші народи Європи, вчились одне у одного, доповнювали одне одного. В чомусь наші були кращі, в чомусь наші вчились у тих, хто на той час був кращим. А в чому кращі були московити? От мені, ну, щиро цікаво, в чому вони були найкращими? Можна взяти якихось німців, які такі точні, дотошні, все в них підраховано, все в них за розпорядком. Можна взяти також британців, які в чомусь шляхетні, в чомусь також пунктуальні. Можна взяти якихось, не знаю, французів, які вишукані, які в чомусь такі тендітні, можна взяти іспанців, італійців. У кожного є якісь свої чесноти, хоч є і вади, але є і чесноти. Яка чеснота росіян? Те, що вони пустили з України знов кров? Те, що вони вбили сотні дітей, замордували людей? Це їх чеснота. Це її ганьба, яка буде з ними на протязі тисячоліть, і яку ніхто не забуде, бо зараз існує інтернет, бо зараз існують всі можливості навіки закарбувати всі злочини росіян для їхніх нащадків, для всіх інших людей на всі майбутні віки існування людства. І таку історію собі робить Російська Федерація. Таку історію Російської Федерації робить нині Путін. Ми же бачимо священний тризуб, ми же бачимо наші купюри часів УНР.
Бачимо документи часів УНР з УНР, на яких є наш тризуб. Не Ленін творив нашу державу. Ленін окупував нашу державу і лише перейменував УНР, Українську Народну Республіку, в УРСР, Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Тобто, в принципі, він навіть нічого оригінального не вигадав. Тобто, він навіть не пробував найменувати нас якоюсь Малоросією чи ще якоюсь чорцівнею, бо він розумів, що його з цією ідеєю пошлють дуже далеко, бо він розумів, що оця шовіністська, ще імперська російська ідея про Новоросію, Малоросію, Недоросію, що вона тут ніколи не приживалася і не приживеться. Тому Ленін був вимушений погодитись з існуванням нашої власної назви як України, яку він також спробував привласнити і приробити до свого Совєтського Союзу. Який то був Союз, якщо республіки були захоплені? Який то був Союз, якщо на чолі всіх стояла та сама Московія? По факту то була та сама Російська імперія, тільки трохи переформатована. Тобто нове переродження імперії брехні. Коли, власне, Совєтська імперія брехні розпалась, частина московитів думала, що це ненадовго. Частина московитів думала, що СНГ стане новим переродженням імперії брехні, і начебто держави будуть то й незалежні, начебто зможуть отримувати від Сполучених Штатів якісь кредити, якусь допомогу. Щось цим штатам розказувати про якусь цивілізацію, інтеграцію і все інше, але насправді, що всі ці країни, зокрема й Україна, будуть такими самими рабами ерехії. І на прикладі Білорусі бачимо, що деяким країнам це сподобалось. Але навіть Казахстан пробує якось підніматись, пробує хоч і не відкрито викидати ерехію зі своєї політики, зі свого буття, але все ж таки показувати їй певні межі, певні рамки, за які вона не має заходити. Ось ще раз оглядаємо і церкву, і мури, вежі, власне, Острозького замку. В Острозькому замку все цікаво. Цікаво те, як він взагалі був спланований, цікаво те, як він розвивався. На жаль, якоїсь окремої книги по Острозькому замку, де би все це було описано, там я не знайшов, але що знайшов, купив і також буду осмисляти, також буду вам розказувати. Звісно, що якщо якась частина цього всього є і в інтернеті, але от в таких замках інколи трапляються видання, яким там 20 років, яким там ще там більше років, і які не перевидавались. При всій цифровій сутності нинішнього віку багато таких древніх важливих свідчень так і не перевидавались. Тобто їх в мережі знайти не можна. І на це все доводиться витрачати не тільки час, а й гроші, і сили. Інколи навіть самі працівники музеїв дивуються, що якась людина виявляє надмірну цікавість до історії музею. Їм це здається чимось дивним. Вони звикли до того, що звичайні якісь люди заходять туди погігікати, пофоткатись на якихось цікавих місцях і піти, так нічого і не зрозумівши, так нічого і не побачивши. Я же, щоб щось побачити, я це і оглядаю, і знімаю, і часто буває, що знов і знов приходжу в музеї, і знов це все переоглядаю, бо що може зрозуміти людина, яка тільки забіжала в музей? На швидке око, правильніше, оглянула це все і пішла.
Людина нічого так і не збагне, людина нічого не зрозуміє, а те, що людина побачила, вона забуде вже фактично в дорозі. Щоб насправді це все якось вивчати, це все треба відзнімати, це все треба аналізувати, переглядати, знов переглядати. І от записуючи ці осмислення, викладаючи ці осмислення, я і для себе, в принципі, знов і знов це переглядаю, щоб краще щось зрозуміти. Ну і, зокрема, хочу, щоб і люди також якось долучались до осмислення істинної спадщини Русі України, перемагаючи і відкидаючи всю ту брехню, яку проти нас розповсюджує країна брехні Ерехія.